1000 бургерів для Білого дому. Дональду Трампу довелося замовити для своїх гостей їжу з фастфуду. Бо у президентській кухні миша повісилась, а кухарі у вимушених відпустках. Усе через так званий шатдаун. Досі не ухвалений бюджет. Його тривалість рекордна в американській історії. Ухвалити державний кошторис не можуть, бо демократи не дають Трампові грошей на будівництво стіни з Мексикою. Але ж президент свої обов'язки виконувати мусить, як і влаштовувати традиційні гостини. Фастфудом він пригощав чемпіонів з американського футболу серед вищих навчальних закладів. У мене був вибір, або на прийомі взагалі не буде страв, хіба що салатики, які приготують Меланія та Іванка, то я вирішив, що краще замовити 1000 гамбургерів у різних американських компаній. Гадаю, це була найкраща ідея. Більшість американців, які отримують гроші з бюджету, перед Новим роком лишилися без зарплат. У штаті Меріленд кілька рестораторів відкрили безкоштовні їдальні для голодних чиновників. Без зарплати нам важко. В нас кредити, які треба гасити, і в нас 3 доньки. За дитячий садок теж треба платити, тож ми дуже нервуємось. Однак є категорія державних службовців, які не можуть піти у відпустки. Це, зокрема, працівники летовищ та диспетчери. Їхні колеги з Канади щодня надсилають в американські аеропорти піци. Американці за це дякують сусідам і виставляють у мережу фотографії страв.